Склад і наголос. Складом називається частина слова, що має один чи кілька звуків і вимовляється одним поштовхом видихуваного повітря. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Якщо ми сумніваємося, скільки складів у слові, може допомогти один прийом. Ставимо лікоть на стіл і опираємося на, е, підборіддям на руку скільки разів підборіддя штовхне руку, стільки буде складів. Найсильніший поштовх означає склад, наголошений. Як, наприклад, у слові «весна». «Весна». Як бачимо, останній голосний вимовляється з найбільшою силою голосу, отже, він наголошений. Склади бувають відкриті та закриті. А саме визначаємо на голосний чи приголосний закінчується склад. Якщо склад закінчується на голосний, він називається відкритим. Як у слові та, то обидва склади відкриті. Закриті склади закінчуються на приголосний. Наприклад, ніч, день. «маркер». Також Склади характеризуються, наголошені вони чи не наголошені. Зрозуміло. Це ми побачимо в конкретно взятому слові. Позначення, які використовуються для транскрипції тексту. Як відомо, щоб показати передачу звукового складу слова, використовують квадратні дужки. І те саме слово, що ми записали, як зазвичай. В зошиті, в диктанті, в тексті ми пишемо лише в квадратних дужках. Цікаво, що в квадратних дужках не буває великих літер, навіть якщо йдеться про власні назви. Також в транскрипції обов'язково показуємо наголос, щоб визначити наголошений склад. М'які приголосні ми також позначаємо з кісною рисочкою після приголосного. Пам'ятаючи, що губні, шиплячі, а також задньоязикові, не можуть бути м'якими, а лише напівпом'якшеними. тому значок, що позначає напівпом'якшеність, більш округлої форми нагадує апостроф. Якщо ми хочемо показати, що в слові є подовження, то після літери ставимо двокрапку. Наприклад, в слові життя. Після літери Т ми поставимо риску, що позначає м'якість жить. І що цей, цей звук подовжений, покажемо двома крапочками двокрапкою після літери, не повторюючи саму букву. Один раз написали літеру Т, риска, дві крапки і голосний А життя. Також, якщо в слові є африката, тобто буквосполучення «дж» і Дз дають один звук, бо вимовляються разом, як у слові джмиль джміль, «дзига», бджола, то над Д і «ж» ставимо дужку, наче невеличкий корінь, що означає африката, тобто промовляти цей звук потрібно швидко. Пам'ятаємо, що при транскрибуванні слів з ненаголошеними Е та И варто позначати наближення цих звуків між собою. А саме в слові весна для прикладу, наголошений А, але ненаголошений Е, вимовляється не чітко, ми не чуємо чітко: весна чи «висна». промовляємо щось проміжне. Таким чином, біля літери Е. В транскрипції ми повинні позначити справа маленьку букву И, що означатиме наближення Е до И. Так само О в деяких ситуаціях, а саме, якщо наступний склад буде з наголошеним У, наближається до У. Наприклад, в слові ЗОЗуля, перше О ми вимовляємо нечітко. Воно наближається до У. І тому біля цього О. Ми пишемо невеличку літеру У справа. Також, коли доводиться транскрибувати речення або текст, ми позначаємо скісною лінією паузи. Одна зкісна лінія позначає е, паузу всередині речення. Якщо ж речення закінчилося і далі буде наступне, то велика пауза позначається двома косими рисками. Щодо фонетичного розбору слова, з яким ми часто стикаємося вже в 5 класі, то повинні пам'ятати, що записавши слово спочатку як зазвичай, ми повинні розбити його на склади. Схарактеризувати склади в слові, відкриті вони чи закриті, позначити наголос. Потім голосні звуки характеризуємо як. Наголошені вони чи не наголошені, а приголосні вказуємо глухі вони чи дзвінки, тверді чи м'які, це ми бачимо за рисочкою, яка є біля приголосного чи немає, якщо він м'який. А також подовжений чи не подовжений, двокрапкою позначаємо. І наприкінці визначаємо кількість звуків і букв у слові.